Як купувати за бюджетні кошти прозоро? В Центрі розвитку місцевого самоврядування у Кропивницькому провели навчання для представників об'єднаних територіальних громад щодо роботи з системи закупівель. Дводенний тренінг влаштували за ініціативою самих територій, що зверталися з даного питання по консультації в центр. Говорили учасники про особливості здійснення допорогових закупівель, тобто менших за 200 тисяч гривень для товарів та послуг, та до 1,5 мільйона для робіт і надпорогових більших за ці суми. Цікавили учасників і платформи, через які ці операції можна здійснювати. Всі наші семінари, вони відбуваються за запитами громад, те, що на сьогоднішній день їм цікаво і потрібно. Ми просимо наших київських колег, наших керівників для того, щоб вони допомагали з якісними експертами, які приїжджають до нас і розповідають те, що ми хочемо знати і те, що нам потрібно на сьогоднішній день.